Сьогодні у нас є перші серйозні результати. Ми зустрічалися з керівництвом генеральної прокуратури, зокрема з паном Столярчуком. Які є результати? Перший результат, що це провадження і взагалі ця справа забирається з обласної прокуратури, яка виявила повну бездіяльність, головне слідче управління генеральної прокуратури. Це є великий результат. Другий наш результат, що прямо сьогодні після обіду буде проведена нарада в Генеральній прокуратурі України, де буде піднято всі кримінальні провадження згідно 7-го кілометру, де будуть прийняті рішення, і найближчим часом у нас буде чітке уявлення, як нам діяти далі. Крім цього, я бачу зацікавленість керівництва Генеральної прокуратури в цьому питанні. Те, що ви сьогодні тут, це великий внесок наш спільний в те, щоб це перемога була. Тому що є велике бажання в деяких чиновників, великих, і в Києві, і в Одесі, цю справу тихенько поховати, забути, щоб ніхто її навіть не піднімав. Так що це ваша перемога в першу чергу. Дякую вам всім. Слава Україні! Перш за все, ми дякуємо всім вам, що ви робите велику справу, і ми всі разом не даємо замовчати, заговорити вище згадані кримінальні провадження. Тільки одне питання, хто мені скаже, чому Україна біда, не вміти бути нам. Thank you.